ці хвилини в Брюсселі розпочинається засідання міністрів закордонних справ Європейського Союзу. На ньому, зокрема, розглядатимуть так званий пакет азовських санкцій проти Росії. Як повідомив напередодні голова українського МЗС, сьогодні ЄС оголосить про нові персональні обмеження проти росіян. Санкції впроваджує через напад російських силовиків на українські військові кораблі та захоплення у полон екіпажів у листопаді минулого року. Як заявив Клімкін, ці обмеження не остаточні. Обговорюватимуть також можливість обмежень для деяких російських кораблів та інші заходи протидії російській агресії. На цьому засіданні буде обговорюватись реально дуже цілеспрямований план щодо підтримки і українського Донбасу, і українського півдня. Там мій данський друг і колега, який був нещодавно в Маріуполі, буде готувати коротку відповідь, і на основі цього почнеться внутрішнє обговорення і в Європейській комісії, і в європейських структурах, що можна зробити дуже швидко, розуміючи ступень російського втручання в вибори. Причому у всі вибори, всі зараз прекрасно розуміють, що йдеться не тільки про президентські вибори, навіть не тільки про парламентські вибори, а й про місцеві вибори. Всі прекрасно розуміють, що Росія може маніпулювати і маніпулює всіма виборами. Нагадаю, 25 листопада в нейтральних водах Чорного моря російські військові обстріляли і захопили 2 бронекатери та буксир. В полон взяли 24 українських моряків, 3 з них поранили. Тепер їх утримують у московських СІЗО і звинувачують у незаконному перетині російського кордону. Причому військовополоненими Кремль їх не визнає.